Новий робот-пилосос DiboTer98 від EcoVax. Додаткова насадка зі змінними щітками чудово впорається з іншими поверхнями. Відкрийте додаток на смартфоні та оберіть один з 5 режимів прибирання. Далі розумний помічник зробить все за вас. За допомогою оновленої системи лазерного сканування робот самостійно побудує 3D-мапу приміщення та ідеально прибере кожен куточок вашої квартири. Перетворіть прибирання на розвагу з EcoVax R98. Дібот R98. Мінімум турбот, максимум розваги.